Два чемпіонські титули – срібло та бронза. Із повним комплектом нагород повернулися закарпатські фехтувальники із чемпіонату України у Києві. Серед юнаків 2004 року народження та молодших на шпазі перемогу упевнено виборов Антон Горецький. Це перший чемпіонський титул у кар'єрі юнака у кадетському віці, а долю золота вирішив один укол. В цьому віці я перший раз став чемпіоном і доволі легко, але взагалі за зрівняння я дуже замучився. А суперників було багатовато. А в фіналі я виграв Кулітовського з рахунком 15-14. Він з Києва. В індивідуальних змаганнях цього ж віку серед шпажисток для Закарпаття дві нагороди вибороли Олександра Лазаренко та Олена Синиця. У їхньому доробку бронза та срібло відповідно. Перемогу здобула спортсменка із Києва. Конрад, Емілі, які я проіграла за перше місце. Незручна дівчинка така. І з нашими теж я з Сашою Лазаренко фехтувала. Теж було нелегко. Мені не вдалося перебороти внутрішній страх. Я дуже сильно переживала, дуже сильно мандражувала, і за цього мені здається, що не на всі 100% показала на те, що я здатна. Ще один чемпіонський титул в актив Закарпатської школи фехтування виборола збірна шпажисток у складі Ксенії Куштан, Олександри Лазаренко, Олени Синиці та Катерини Петрус. У фіналі дівчата здолали одноліток із першої збірної Львова. Я закінчувала цю зустріч. Ми вели в один укол і залишалось буквально секунд 5-6 до кінця зустрічі. І в цей момент мене вже трохи попустило. Я вже зрозуміла, що вже залишилось 6 секунд, грубо кажучи, до нашого першого місця, але в цей момент було головне не розслабити, щоб не отримати цей укол. В кінці кінців я ще 2 нанесла. Це неймовірні емоції, тому що всі нам аплодували, всі підходили, поздоровляли. Завдяки високим досягненням закарпатцям вдалося здобути необхідні бали до всеукраїнського рейтингу, за підсумками якого, зокрема, і формується склад збірної України. Закарпатські фехтувальники наразі у кількох групах очолюють рейтинг та борються за путівки на кадетський чемпіонат світу. Перед кожними змаганнями за день приїжджаємо і здаємо тести на корону. І потім вже також проводяться змагання в декількох залів, привикаємо до нових реалій і працюємо далі. Так, відмінили у нас чемпіонат Європи, залишили чемпіонат світу, який має пройти в Єгипті, в Каїрі. Тобто продовжуємо готуватись. Пандемія коронавірусу внесла свої корективи у міжнародні та всеукраїнські змагання, значно зменшивши календар турнірів. Наразі наші спортсмени готуються до першості України, яка відбудеться у Харкові.